Протягом 12-13 червня на Полтавщині працюватимуть 5 тимчасових центрів масової вакцинації від COVID-19. Щеплюватимуть всіх охочих, повідомили в Полтавській ОДА. Центри масової вакцинації працюватимуть у Полтаві, Кременчуці, Миргороді, Лубнах і Горішніх Плавнях. Діятимуть вони на базі тих закладів, що і минулими вихідними. У Полтаві – на базі юридичного університету. Із собою треба взяти паспорт, ідентифікаційний код або декларацію з сімейним лікарем. Вакцинувати будуть із 9 ранку до 18 години китайським препаратом CoronaVac. Продовжуємо працювати на вихідних, продовжує наш центр вакцинації населення працювати, щеплювати від коронавірусу вакциною CoronaVac. В першу чергу ті, котрі записалися через Дію, також на чергу до сімейного лікаря, а також всі бажаючі, хто хоче захиститися від цього захворювання.